При Мелітопольсько-Веселівському об'єднаному військкоматі формується рота охорони. До особового складу військового підрозділу приймають добровольців з Мелітополя та Мелітопольського району. Задачі роти – це охрана і оборона інфраструктури міста і району. Також охрана і оборона зданий, сооружень городських властей, районних властей. На даному етапі склад роти проходить прискорений курс військової підготовки. Солдати відпрацьовують базові навички стрільби, ведення бою в різних умовах та інші види тактичних умінь. Сейчас на данном этапе упор мы производим на индивидуальную подготовку солдата, то есть обращение с оружием, приемы передвижения по полю боя, разворачивание подразделения в цепь, переход подразделения в атаку, также переход подразделения к обороне. Командир роти Сергій Катриченко наголошує, що військове формування створюється виключно для захисту Мелітопольщини. Також ще в задачу роти будуть входити, в случае обострення ситуації, це патрулювання міста, пресечення воровства, мародерства і так далі. Підготовка добровольців здійснюється при всебічній підтримці військомату та влади. Балецький активне участь в цьому прийняв, произвел нам закупку, обмундирование, обуви, обмундирование. Это сейчас все пока находится в стадии хранения. В случае уже конкретно отформирования роты, то уже личному составу это все будет выдано. Формування особового складу роти знаходиться в активній фазі. Командування закликає вступати до лав підрозділу людей, яким небайдужа доля рідного краю. Хотіли би, щоб энтузиасты, добровольцы, кто готов с оружием в руках защищать Мелитополь, Мелитопольский район, пришли к нам. Люди, которые имеют военную подготовку, кто служил в армии, в различных родах войск. За словами Сергія Катриченка, люди, які записуються в ряди добровольців, роблять це, керуючись патріотичними почуттями і любов'ю до рідної землі. В основному люди розуміють, що сложилась така ситуація, і люди стремляться до того, що це наш дом, і нам тут ніхто не потрібен, нам ніхто не має сюди приходити, розказувати, як ми повинні жити. І тому ми готові захищати свій рідний дом і те місце, де ми живемо. Вже зараз особовий склад роти приймає участь в різних видах правоохоронної діяльності. Оборонівці ведуть нічні патрулювання та підтримують громадський порядок у місті та районі. Вже найближчим часом командування роти очікує отримати офіційний статус військового формування та розпочати повноцінну службу. Першого вересня в Таврійському державному агротехнологічному університеті вітали першокурсників. Цього року студентська спільнота агроуніверситету поповнилася більш ніж 2000 чоловік. На честь свята була організована традиційна урочиста лінійка з концертною програмою від талановитої студентської молоді. Привітати першокурсників цим визначним днем зібралися представники університету, влади, духовенства та інші гості. Цінуйте мирне небо над головою і можливість вчитися. Використайте ці незабутні найкращі в житті молоді роки з максимальною віддачею для себе. Нехай вони принесуть вам радість, щастя і насолоду. Вітаю вас зі святом, бажаю вам і вашим родинам миру, здоров'я, мудрості, Божого благословення і захисту. Зі святом! До вітань також приєднався колишній випускник університету, заступник голови Запорізької облдержадміністрації Олег Ніколенко. Посадовець закликав молодь цінувати своїх викладачів та прислуховуватися до їх порад та зауважень. Ребята, поймите, строгі вчителя – це ті вчителя, які ви пам'ятаєте через роки і через десятиліття. Ви прийшли сюди, тому що хочете осилити дорогу знань, і дорогу осилить ідущий. Внимательно прислушайтесь к тому, что происходит в стенах этого вуза, что происходит в нашей стране, потому что нам всем придется отстоять и сделать нашу страну наконец-то независимой и свободной. Вітав першокурсників ще один випускник вишу, а нині голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мордик. Пройшло рівно 30 років, як я став випускником
Ну тогда еще это института, Мелитопольского института механизации сельского хозяйства, получил специальность инженер-механик. И за эти годы, поверьте, я ни разу не сожалел о своем выборе. Наше учебное заведение, наш университет действительно отвечает тем требованиям, которые стоят перед высшей сьогодні школи. Традиційне освячення першокурсників перед новим навчальним роком проводив благочинний церков Мелітополя протоїрей Максим. У своїй промові до молоді він закликав всіх до єдності та любові один до одного у цей непростий час. Я хочу вас призвати в цей день, щоб ви пам'ятали, а саме головне, що помимо всіх знань, які може приобрести чоловік, він повинен не забувати о том, что в сердце его должна жить любовь. Поэтому прошу вас, стяжайте любовь в своем сердце. Если она есть в огромном количестве, берегите, передавайте ближним. Старайтесь делать все для того, чтобы всегда был мир и благополучие в нашей родной Украине. Що ж до самих першокурсників, то в день початку їх студентського життя у всіх них були тільки позитивні емоції та очікування від першого навчального року в університеті. Море впечатлень, знайомств. Хорошая учеба, стипендии. Общага. Общага. Первый день, а уже радости столько, что много радости. Интересная, насыщенная студенческая жизнь. Хорошая учеба. Я жду новых знаний, я жду новых знакомств, жду новых впечатлений. Всего хорошего. Окрім цього, на лінійці нагороджували заслужених викладачів учбового закладу, а також студентів, які поступили до вишу з найвищими результатами ЗНО. На завершення заходу першокурсники, як завжди, почули звуки першого дзвоника, який офіційно ознаменував початок їх студентських років. Як і по університетах, свято першого дзвоника відзначали школярі загальноосвітніх учбових закладів. В цей день до Новобогданівської школи на святкову лінійку завітав голова Мелітопольської районної ради Юрій Єсипенко. Для школи цей день знань став ювілейним 10-м після повної реконструкції учбового закладу. У своїй промові Юрій Єсипенко побажав дітлахам мирного неба та привітав зі святом. Эта школа считается одной из самых лучших в нашей стране, в Украине. Я думаю, что вы, ученики Новобогдановской школы, по праву будете нести это звание, учиться в лучшей школе Украины, самой светлой, самой прекрасной, самой теплой школе. Я думаю, что Новобогдановская школа, которая очень много грамот и дипломов на районных, областных, всеукраинских конкурсах приносит нашему району, будет и в дальнейшем на самом лучшем счету. От всей души поздравляю вас с праздником, Днем Знаний. Желаю вам творческих успехов, здоров'я, щастя і мирного неба над головою. Після вітань Юрій Єсипенко вручив нагороди від районної ради заслуженим вчителям учбового закладу. Традиційні напутні слова для школярів приготувала директор школи Ганна Скороход. Вона відмітила, що 1 вересня – це визначний день як для першокласників, які тільки починають свій довгий шлях навчання, так і для школярів, для яких розпочинається останній рік школи. Цей день хочу побажати першокласникам, їх батькам, дідусям, бабусям, любити рідну мову і землю, побажати працю і знання. Сподіваємося, що ви, мої юні друзі, будете сумлінними і розумними учнями нашої школи. І, дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік стане останнім для вас. Бережіть у своїй пам'яті шкільні роки, як неоцінений дарунок долі. Також зі святом дітлахів привітав голова Новобогданівської сільської ради Дмитро Хлестун. Сьогодні вік комп'ютеризації, механізації, високих технологій. Наше производство, наше сельское хозяйство, транспорт, другие сферы требуют высокообразованных специалистов. И получить такое образование без базового уровня, которое дают наши общеобразовательные школы, конечно же, невозможно. Батьки та численні гості свята стали свідками традиційної святкової програми. Діти підготували до концерту вокальні, танцювальні та інші яскраві номери.
Додатковий заряд гарного настрою присутнім подарували першачки, яким випала честь розпочати новий навчальний рік. Останній дзвоник у їх виконанні видався дещо несподіваним. Судячи з усього, дітлахам дуже кортіло скоріше опинитися за партою. Загалом 1 вересня в усіх 594 загальноосвітніх закладах Запорізької області пролунав перший дзвоник. За парти цього дня сіли майже 160 тисяч учнів, з яких більше 17 тисяч – першокласники. За рекомендацією Міністерства освіти та науки України, перші уроки в усіх школах пройшли за темою «Україна – єдина країна».